та за її межами добре відомий Національний дендрологічний парк Софіївка, побудований в ім'я кохання польського графа Станіслава Щенсного-Потоцького до красуні грекині Софії Глявоні Челічевіт. Софіївка – це одне з найпрекрасніших творінь світового садово-паркового мистецтва кінця 18-го, першої половини 19-го століття. В той час були популярні парки, в яких давні міфи та легенди знаходили би своє відображення в паркових композиціях. Софіївку не оминула ця мода. В основу композиційного вирішення центральної частини парку покладені сюжети з міфології стародавньої Греції. Окремі місця парку нагадують оселю грецьких богів, героїв, письменників, філософів. По задуму архітектора парка, талановитого інженера артилерії війська польського капітана Людвіга Мецеля, це наочна ілюстрація до окремих частин поем Гомера «Іліада» та «Одіссея». Тому ми з вами, проходячи екскурсійним маршрутом, знайомлячись з об'єктами парка, наче повторюємо мандрівку Одіссея, згадуємо його пригоди і пригоди інших героїв міфів давньої Греції.